Учасники велопрогулянки збираються на набережній Ставу біля причалу. 12-річний Костянтин Городиський каже, на велосипеді катається з 5 років. Участь у такій велопрогулянці бере вперше. Я хочу прийняти участь у велопрогулянці, тому що в мене життя дуже зв'язане з велосипедами. І я хочу спробувати себе в велоспорті. Студентка Яна Богач розповідає, навчилася їздити на велосипеді декілька місяців тому. До велопрогулянки долучилася разом із друзями. Хочемо провести час разом. Для здоров'я дуже корисно. І набагато кращий рух, ніж автобусом і так, тому подібне. Організаторка заходу Леся Голик каже, під час велопрогулянки учасники дотримуються карантинних вимог. Зокрема, їдуть на дистанції 1,5 метра. Дівчина розповіла, для чого організували таку прогулянку. Ми будемо їхати велодоріжками, пішохідними доріжками без виїзду на проїжджу частину. Мандрівка робиться просто з метою гарно провести час. Не було попереднього зголошення, було лише інформація в інтернеті. Власне, це перша така спроба наша вийти за межі чогось такого типового, а зробити щось більш незвичайне, якесь, не знаю, корисне для здоров'я і на природі, а я думаю, що ми введемо це в практику. Велопрогулянка довкола Тернопільського ставу тривала близько години. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.